Вибух стався ось у цьому будинку на вокзальній 37. За словами мешканців будинку, вибух стався близько 9 вечора. Так виглядає о 12 годині під'їзд на першому поверсі багатоповерхівки, де стався вибух електрощитової. Пошкоджені щитова, двері однієї квартири, стіни та вікна під'їзду. Дивились телевізор з чоловіком. І такий, як вам сказати, ну як вибух, що бахнуло. Ми подумали, що в підвалі. А світу не стало. І зразу вибігли всі на балкони, тут людей вже багато було. Вибух був достатньо сильний, тому що коли ми перебували в квартирі, ми відчули це дуже сильно. І також ми почули, що почалися вибиватися шибки з під'їзду. І ми не могли спочатку зрозуміти взагалі, що трапилося. І це було так страшно, тому що ти не знаєш, куди йти, чи можна взагалі виходити. І це було дуже страшно. Зі слів дівчини, після вибуху всіх мешканців будинку евакуювали. Зайшли в будинок, десь ми біля приблизно часу ночі, тому що тут працювала слідча група, і туди нікого не пускали. Але, мабуть, десь на півгодини раніше запустили всіх жінок в квартири, а чоловіки залишалися на вулиці. О 12 годині під'їзд був знеструмлений. Зараз електропостачання відновили. Станом на 15 годину у нас вже всі ці роботи відновлені. Освітлення повністю ми в повному обсязі дали на під'їзд. І вода, газ, все це є. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру. За словами Віталіни Бевзенко, поліцейські встановлюють причетних до вибуху. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини.